Добрий вечір. В ефірі «Тема дня». Рівненські науковці мають намір звернутися до міського голови з пропозицією підтримати петицію про демонтаж погруддя Олека Дундича в парку імені Шевченка та про перепоховання його рештків. Електронне звернення набрало необхідних 300 голосів, однак Володимир Хомко заявив, що не буде виносити це питання на розгляд сесії, адже вважає, посилаючись на опитування, проведене студентами МГУ, що більшість рівнян проти. Чи потрібно демонтувати пам'ятник та перепоховати рештки Олека Дундича? Про це ми сьогодні будемо говорити у темі дня із кандидатом історичних наук Андрієм Живюком. Мої вітання. Добре. Але, шановні глядачі, спочатку подивимося сюжет, який зробить такий невеличкий екскурс в історію цього питання. Отже, сюжет. Вересня минулого року на сайті Рівнеради Максим Кобілєв зініціював електронну петицію. Вона стосувалася демонтажу пам'ятника Олека Дундича, що у парку імені Тараса Шевченка, а також ексгумації та перезаховання решток на цвинтар. Це людина, яка знищувала українську державність. Комунальні служби міста Рівне займаються тим, що, зокрема, регулярно відновлюють цей пам'ятник, там наводять написи фарбою золотистою. Коштом громади міста Рівне відбувається продовження тієї більшовицької пропаганди. Петиція набрала необхідних 300 голосів. 8 листопада міський голова Володимир Хомко від імені виконкому Рівнеради проінформував її автора, що, цитую, «Управління культури і туризму виконавчого комітету Рівненської міської ради доручено підготувати проект рішення про перенесення останків Олека Дундича та пам'ятника, встановленого на його могилі, із парку культури та відпочинку імені Тараса Григоровича Шевченка на кладовище Дубенське». Через два місяці міський голова змінив свою думку. Числиться воно як захоронення і як пам'ятник місцевого значення. Я вам скажу відверто, я не маю на меті захищати пам'ятник Олека Дундича. Він мені аж зовсім... Але я маю на меті прислухатись до думки рівнян. Нічого іншого. І я попросив інститут місцевий МГУ зробити дослідження. Коли я побачив, що 60% проти зносу, а 20% за знос, очевидно. Опитування на прохання міського голови проводили студенти Міжнародного економіко-гуманітарного університету. Там стверджують, що на базі вищого навчального закладу 5 років діє соціологічний центр і перечисляють дослідження, які вже проводили. В період з 10 по 20 грудня у нас було організовано соціологічне опитування на базі нашого центру соціологічних опитувань нашого університету, який функціонує вже протягом 5 років. Ми проводили по замовленню. Методика полягає в тому, що охоплюються мешканці цілого міста, цим районів, центр, це Злата Плаза, проспект Міра, Ювілейний. Вчора ми охопили, були в екваторі. В МГУ вважають вибірку для дослідження репрезентативною, а міський голова – їхнє дослідження достатньою підставою, щоб не виносити питання на розгляд сесії. У доктора історичних наук Володимира Борщевича інший погляд на ситуацію навколо пам'ятника. Якщо ми далі залишимо цей пам'ятник і цю могилу Дундичу в центрі міста, це означає, що ми... десь так, в якійсь мірі, в якійсь частині своєї свідомості залишаємося на радянських позиціях. Ніхто не каже про знущання над останками цього радянського, не нашого, героя. Олексій Бухало, «Тема дня». Тобто, як бачимо, питання... свій початок має з вересня, я маю на увазі, якщо говорити про електронну петицію, а взагалі, якщо такий невеличкий лікбез, якщо ваша ласка, от скажіть, будь ласка, а як взагалі от пам'ятник і взагалі як могила Олека Дундича опинилася у парку? Ну, ми ж знаємо з історії міста Рівного, що там був колись парк Любомирських, колись, зараз, в принципі, рекреаційна зона, і тут раптом пам'ятник. Декілька от речень про історію. Ну, очевидно, що саме тому, що там був палацик, як його називають, в Любомирських, і
парк навколо нього, який їм належав, і опинилася там могила, тому що Олег Одундич загинув, як відомо, 8 липня 1920 року біля міста Рівного у боях, в бою із військовими формуваннями польської армії і Української Народної Республіки, які спільно тоді стримували наступ, натиск армії Будьонного. І очевидно, щоб ще більше дошкулити отим місцевим магнатам польським, після того, коли все-таки Рівне перша кінна здобула, його поховали саме там, де поховали. Крім того, це центр практично міста, це центральна артерія міста, вулиця, тоді вона ще носила назву Шосова. І місто досить вигідне з точки зору меморіалізації і сакралізації його, так, як хотілося тодішній більшовицькій владі. Але, як відомо, потім, коли тут Друга Річ Посполита утвердилася, польська влада пам'ятник звідти, там пам'ятника як такої не було, поховання. Поховання звідти перенесла на цвинтар, і де це поховання знаходилось до 1939 року, поки знову сюди не повернулася більшовицька влада. І тоді вона вирішила Дундича повернути на попереднє місце, що було зроблено в той період першої радянізації нашого регіону. І з того часу він там знаходиться. А пам'ятник сам з'явився вже післявоєнний. Скажіть, будь ласка, що стосується електронної петиції? От, наскільки мені відомо, то ви, крім того, є ще і представником комісії при міській владі, яка займається якраз таки перейменуванням вулиць і різними такими консультаціями. От що це за комісія? І взагалі, як ви, коли ви дізналися про цю петицію електронну, як ви на неї відреагували? Ваша думка стосовно неї? Я не пригадую точно, коли я дізнався про петицію, десь в інтернеті мені вискочило це. Я, до речі, теж один із підписантів, я підписав цю петицію, зареєструвався і офіційно підписав її. Річ у тому, що комісія не повноважена розглядати ці петиції. Комісії є свій, скажімо, обсяг повноважень і завдання свої. Але після того, коли петиція набрала відповідну кількість голосів, все-таки на комісії це питання розглядалось. І воно розглядалось в якому сенсі? Що для того, щоб запустити процедуру і відповідно прийняти рішення, оскільки це пам'ятка місцевого значення, вона в реєстрі є, потрібно звернутися до обласної комісії з охорони культурної спадщини, яка діє при обласному управлінні культури і туризму, для того, щоб вона дала відповідне погодження на те, щоб щось робити із цією пам'яткою. Тобто, чи то переносити, демонтувати і так далі. І на цій комісії теж це питання розглядалось з ініціативи, власне, вже міської влади. Оскільки так склалося, що я і в тій комісії теж знаходжусь, то я пригадую, перед Новим роком це питання розглядалося, воно було погоджено. І повернути знову до міської ради. Далі... Тобто, почекайте, якщо я правильно розумію, крім петиції, мало бути ще погодження управління охорони... Петиція, вона запускає механізм ніби, так? Так. І є відповідне положення розгляду електронних петицій, прийняте, до речі, міською радою Рівненською 16 червня 2016 року, тобто зовсім свіже. І де вся ця процедура, я, звісно, цитувати не буду, все, вона прописана, як це має відбуватись. Але, повторюю, оскільки це пам'ятка місцевого значення, то потрібно було це погодження. Воно було отримане, і далі воно, відповідно до положення про розгляд петиції, мало рухатися. Мало рухатися, тобто відповідні мав доручення давати міський голова, відповідні там структури мали виконувати ці доручення, аж до того, коли воно мало бути винесене на розгляд вже міської ради обранців. І вони мали прийняти остаточне рішення і далі вже або підтримати петицію і прийняти рішення про перенесення поховання і відповідно пам'ятника, або не підтримати. Бачите, ми навіть бачили документ, який прийняв Рівненський міськвиконком, так? І станом на листопад. От що той документ означає? Це один із елементів цієї процедури. Тобто, вже після петиції, після 300 голосів. Втілення оцих електронних петицій. Але на якомусь етапі цей процес був зупинений. Мені не зрозуміло чому.
Ну, я так розумію, що з ініціативи міського голови, який ініціював опитування, додаткове опитування мешканців Рівного, про що ми тільки що бачили сюжет, яке було проведене. І коли були отримані... А що означає додаткове, от ви кажете, опитування? Ну, я так назвав додаткове, ну, своє опитування якесь. Тут є один такий момент, якщо є положення про розгляд, порядок подання і розгляд електронних петицій, відповідно до якого все це відбувається, так? То положення про порядок проведення таких опитувань в Рівному не існує. Воно не приймалось, воно не затверджувалось міською радою, його немає такого положення просто. Тобто, про проведення опитувань таких? Оцих опитувань, так. Да. А чи є от про це опитування згадка, наприклад, от в процедурі проведення електронних петицій? Тут немає. Тут немає, в цьому положенні немає. Тобто це має бути окреме положення про підготовку так само і порядок проведення опитувань там, громадської думки чи соціологічних, як і би названо. Але ну, такого положення міська рада не затверджувала. Його ну гаразд, але яка різниця, наприклад, між електронною петицією і, наприклад, зверненням одного громадянина міста Рівного? Ну, річ у тому, що є закон. Є відповідно законодавець визначив, це ж не рівненська влада прийняла тільки от положення, відповідно, воно приймалось на основі відповідного закону. І ну, законодавець визначив, що має бути 300, мінімум підтримка, 300 голосів набрати підтримки ця петиція, тоді вона береться до розгляду і запускається відповідна процедура. Одна людина вона не може вирішити це питання. Ні, я маю на увазі просто, що стосовно ініціативи, яка різниця між тими ну, людьми, які підписують петицію, 300 людей, так, рівнян, і один рівнян, якщо напише письмове звернення на ім'я міського голову. Просто от мені цікаво, напише, згідно йому, закону з самоврядування. Йому дадуть якусь відповідь. От, я не знаю, бо йому мають дати відповідно, знову ж таки, до закону про звернення громадян відповідь, але я не думаю, що він у праві одна людина вирішувати таке питання. Тобто тут є процедурні моменти, які я бачу, що вони порушені. Ну гаразд, тобто повертаючись до хронології подій, тобто все йшло до того, станом на грудень місяць, що ви відчували, так, чи як відбувалося? Ну, процес йшов нормально, ніби так відповідно, як це положені прописано. А що означає прописано? Нормально процес йшов? Як прописано у положенні. От. А потім на якомусь етапі, як я казав, він чомусь дав збій. От. Ну, потім стало зрозуміло, чому, тому що було то це зініційоване опитування. Відповідного положення, про проведення якого не існує. Крім того, ну, я так розумію, що такі опитування мають проводити відповідні служби соціологічні, які ну, діють на базі відповідних якихось кафедр, інституцій. Це мають робити фахівці-соціологи, а не ну, тому, що ну, от ми з вами вийдемо, проведемо теж таке опитування і ну, нам скажуть, вибачте, а які підстави у вас його проводити, коли Олексій журналіст, а що відомо вам історик. Про цей центр соціологічних опитувань? От ми зв'язувалися, до речі, там в сюжеті було декілька речень ну, про їхню методологію. Ну, на жаль, я мало знаю про його роботу. Хоча працюю в цій самій установі, тобто основне місце моєї роботи, Міжнародний економіко-комунітарний університет, але про роботу цього центру я знаю мало, я з ним обізнаний мало, тому сказати щось не можу певного, конкретного. Чи підпадає пам'ятник Олеко Дундичу під механізми і під дію законів про декомунізацію? Ми знаємо, що Олеко Дундич є в переліку імен вулиці з його назвою, які підпадають під перейменування. Як щодо пам'ятника? Ну, пам'ятник однозначно вже мав би бути ну, в лапках декомунізований, тобто відповідні мали би бути прийняті рішення і проведені дії відповідно до закону ще 2015 року, так? Якби там не було поховання. Як ми знаємо, там, ну, є такі думки, що, можливо, там немає поховання. Навіть міський голова говорив, він каже, я допускаю, що там може і не бути поховання. Може і не бути, ну, хто його знає. Але для того, щоб переконатись, треба спочатку подивитись. Якби це був просто пам'ятник Олеку Дундичу, який був бійцем і командиром першої кінної армії, яка встановлювала тут радянську владу, більшовицький режим, це однозначно підпадає під механізми дію, під механізм закону про декомунізацію, як ми його називаємо. Але оскільки там поховання,
то в закон передбачає винятки для цього випадку. Тобто те, що стосується захоронень, те, що стосується цвинтарів, кладовищ, захоронень і так далі, там в законі є виняток. І тому це вирішується вже, ну, скажімо, за окремою процедурою має вирішуватися в кожному окремому випадку, зокрема. Тому то, власне, і поховання Дундича, і пам'ятник над цим похованням, і поховання в нас ще є одне, яке поки що якось так, воно ніби в тіні залишається, це соратника і по зброї, і теж бійця першої кінної армії, соратника Дундича, Богомолова Михайла, який теж брав участь тоді в боях за Рівне в 20-му році, тільки він тоді не загинув, він тоді вцілів, і потім зробив кар'єру успішну в Червоній армії, і в 39-му році він сюди знову прийшов, тільки вже з 36-ю там бригадою легкотанковою. Ну, ми давайте повернемось все і там, ж таки. І там є теж пам'ятник і поховання на могилах. Скажіть, тобто, будь ласка, оці виключення в законі, про які ви щойно говорили, а чи що вони передбачають? Чи є там такі положення, які передбачають взагалі залишити пам'ятник таким він, яким і є? Ну, точніше, поховання, перепрошую. Бачите, не пам'ятник, тут поховання. Закон не може передбачити всі випадки, які можуть бути взагалі в житті. От, і тому конкретно такий випадок в законі не прописаний, коли поховання знаходиться в середмісті. Не на цвинтарі. Бо якби він знаходився на цвинтарі, і напис той був би, який там є, і пам'ятник був би той, який є. До цього немає питань, абсолютно ніяких. Але коли він знаходиться в середмісті, це вже є об'єкт символічної пам'яті. Певна сакралізація, і це тут вже формується історична пам'ять суспільства, історична пам'ять того соціуму, який тут знаходиться. А що тоді ми формуємо? Ми тоді продовжуємо формувати, коли це залишаємо, ті цінності, які були до 1991 року, тобто радянські цінності, консервуємо, зберігаємо і далі їх пропагуємо. Ви знаєте, ми сьогодні перед тим, як готувати програму, ми зробили таке опитування у себе на сторінці програми, і от на даний момент із 45 людей, які висловили свою думку, 35 з них звичайно, це не репрезентативно, але разом з тим більшість висловила позицію, що не треба там той пам'ятник, але були також, і взагалі в інтернеті були дописи, і в новинному сюжеті так само раніше звучали думки про те, що це поховання, і що це жива людина, і що це, можливо, до деякої міри наруга, і чи треба це трогати, чи не треба, ну, чи взагалі треба трогати могилу. Як ви на це дивитесь? Я вважаю, що поховання мають знаходитися в тих місцях, які відведені для поховань. Тобто є кладовище, є цвинтар, і там мають знаходитися поховання. Практика розташування поховань, якихось могил і відповідна їхня сакралізація посеред міста започаткована була більшовиками по великому рахунку. Почалося все з мавзолею Леніна на Красній площі, а потім з тієї кремлівської стіни і тих поховань там, чи біля неї, чи урн з прахами в Кремлівській стіні, а потім це поширилося на територію всього Радянського Союзу. І немає сьогодні, напевно, більшого, меншого міста в Радянському Союзі, де би не було таких речей. От, я вже сказав про Богомолова, у нас в Рівному є ще одна братська, ну, чи колективне поховання неподалік міського будинку культури, де лежить 62, ну, за відповідно до того напису, який є на плиті, 62 особи поховані. Це, ну, в основному співробітники колишніх органів НКВД і НКГБ, і МВД, МГБ відповідно, які загинули тут в Рівному або в його околицях. Ну, наприклад, ми відходимо від командир 26-ї бригади. Я просто внутрішніх військ НКВД. Тобто я до чого веду, пане Олексію, я закінчу свою думку. Це було потрібно тому режиму, це було потрібно тій владі для того, щоб утвердитися, для того, щоб сакралізувати оцей простір, свої меседжі принести. І ми їх зараз консервуємо і зберігаємо. Тобто ми залишаємося в тому просторі. Я все ж таки пропоную подивитися коментар Віталія Паравчука, священника, історика, як він бачить цю ситуацію стосовно перепоховання, стосовно ексгумації цієї могили. Прошу коментар.
Там є рудимент радянської епохи, який героїзує окупантів, і є могила. І треба це відділити одне від іншого. Взагалі, ми не повинні воювати з мертвими. Ми повинні молитися за мертвих, в тому числі і за мертвих воїнів ворожої армії. І ми маємо молитися так за всіх, в тому числі за раба Божого Олега Дундича чи інших людей, які тут воювали. Неважливо, чи то поляки там були, чи то були, не знаю, люди там з боку радянської чи там червоної робочої християнської армії. Це є дуже важливо. Якщо говорити безпосередньо про саме тіло, яке там є, то до тіла треба ставитися з повагою. Не можемо героїзувати те, що робили люди під ворожими знаменами, зі зброєю в руках. Не можемо героїзувати окупантів, які приходили зі Сходу чи з Заходу сюди, в Україну. І тому для мене очевидно, що той пам'ятник потрібно демонтувати. І ті написи потрібно демонтувати. Свого часу хтось вкрав погруддя, це вже років було 10, можливо, 15 тому назад, я не пам'ятаю, вкрав погруддя Дундича, воно було з кольорового металу. І ми говорили про те, що давайте поставимо там хрест на тому місці, давайте запечатаємо ту могилу, давайте помолимося за нього. Зрештою, він, скоріш за все, охрещений, православний серб з Далмації, з сільської родини. Ну, спокусився комунізмом, воював. Хай Господь йому прощає і приймає його душу. Та? Ми всі маємо свої гріхи, і не нам його судити, правильно? От. Але ні, міська влада цілеспрямовано пішла на те, щоб відновити цей бюст. Ну, бачили щойно коментар. Віталій Паравчук, священник і історик. Можливо, ви хотіли б щось додати, прокоментувати те, що він сказав? Ну, дійсно, там немає того вже пам'ятника, того бюсту, який був, там гіпсовий, от, який, по великому рахунку, коли на обласній комісії про це йшла мова, вже не є навіть пам'яткою місцевого значення ніякої. Тобто, в цьому плані теж він вже не становить якогось об'єкту для того, щоб його охороняти і зберігати. Це, як на мене, є додаткова підстава для того, щоб вирішити це питання позитивно і перенести. Тим більше, що прецеденти є в Україні сьогодні вже. І ну, от останній прецедент – це в Чернігові перенесення праху тих партизанських командирів Попудренка і ще одного на цвинтар, які теж були поховані в середмісті Чернігова, і там відповідні пам'ятники їм стояли. Тобто, як на мене, це нормальна практика, це європейська практика, коли ті, хто помер, ті, хто загинув, вони знаходяться на цвинтарі. І там їх згадують, там їх відспівують, там їх простір той символічний, який навколо них. А в місті цього, як на мене, бути не повинно, і тому це питання має бути вирішене, і воно буде вирішене однозначно, як би там, я думаю, не відтягував хтось. А звідки така впевненість? Ну, от я не знаю, можливо, наш міський голова виріс в Рівному, і у нього якась ностальгія є, ну, особиста, можливо, я не знаю, я допускаю думку, десь там він ходив колись, і це такі ще дитячі спогади. Я народився, виріс у Дермані, і там теж на подвір'ї школи стояв бюст поету-комсомольця Миколі Максисів, який загинув нібито від рук бандерівців, не буду зараз вдаватися в деталі, і він там стояв до 1995 року. Тобто за часів незалежності теж. І ну, я теж з цим виріс. Але потім було прийнято рішення, його могила є на цвинтарі. Там, бачите, так, що могила там, а пам'ятник був тут. Її перенесли туди, поставили на могилі. Він зараз знаходиться там. Абсолютно нормально це сприйняли родичі. Абсолютно давайте нормально це сприйняла громада. Я думаю, те саме і тут. До пам'ятника в парку Шевченка, скажіть, будь ласка, наскільки актуально взагалі зараз про це говорити і наскільки це про це потрібно говорити? Ще раз хочу нагадати нашим глядачам про те, що Андрій Анатолійович також є учасником комісії стосовно перейменування, стосовно виконання законів про декомунізацію, так, при міській владі? Ну, вона там інакше трошки називається, так. Смисл її? Да, чи в народі кажуть, топонімічна комісія. Для того, щоб завершити процес, який запущений був в 91-му році, а вже інституалізований був в 2015 році законами, про які ми говоримо, вже не один раз згадували, це треба зробити. Я в цьому переконаний.
Тому що це те, що нас залишає в тому просторі символічному, який нам накидали і нав'язували впродовж багатьох років. І та система та дуже брутальна, дуже кривава, дуже нещадна по відношенню до людини система, яка хотіла таким чином увічнити тут себе. І я думаю, що той же Олеко Дунди, чи там, як він інакше звався, бо точно моє ім'я його навіть не знаємо, і прізвище, він теж став інструментом для цієї системи. Його просто інструменталізувала вона пам'ять про нього для того, щоб утвердитися. І ми маємо від цього позбавлятися. От тут ставимо крапочку. Нагадую, що сьогодні ми намагалися зрозуміти, місце чи ні пам'ятнику Олеко Дундичу у парку Шевченка. Ви дивилися «Тему дня». До зустрічі.